коли читаєш те, що називається світські хроніки, то вас там нема. Да? Ну, тобто люди, які співають, люди, які там чимось займаються таким подібним, вони десь зустрічаються між собою, на якихось тусовках, там туди-сюди, п'яте-десяте. А Анастасії там я ніколи не бачив. Чому? Не хочу нікого ображати, мені це трохи зараз недоречно. Ну, чому? Ну, зараз іде війна, і війна не тільки там на сході, а війна зараз у державі. Бо ми ж не віддали наші землі.